Як розповіла начальниця управління Олена Матвієнко, в Заводському районі Миколаєва субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримують 8 тисяч домогосподарств. Для містян, котрі оформили субсидію на період 2018-2019 років, поки що нічого не зміниться. Новий порядок торкнеться їх навесні, коли потрібно буде готуватися до наступного періоду. Отримувачі субсидій повинні звернутися до управлінь соціального захисту з травня 2019 року та подати заяву на монетизацію, декларацію та згоду на обробку персональних даних. Звертаю вашу увагу, що обов'язковим реквізитом для призначення грошової субсидії є унікальний номер мобільного телефону. Саме мобільного, наголошує Олена Матвієнко, оскільки зі стаціонарними номерами система не працює. Сьогодні ми поспілкувалися з двома першими жителями Заводського району, які претендують на отримання субсидії вже за новим порядком. Родина Томаса Гаглоєва отримувала субсидію 2016 року, але минулого здійснили покупку, яка унеможливила на певний час оформлення субсидії. Ми будинок придбали дітям в 2017 році, в листопаді. І ось тепер рік минув і знов на субсидію подаємо. Хочемо подати, тобто. Якщо вони на протязі року перед зверненням за субсидією купували товари, послуги на суму більш ніж 50 тисяч гривень, то на субсидію вони не мають права. Рік пройшов, його родина має право звернутися і отримати субсидію. Володимир Мосійчук чекає на оформлення субсидії і знає, в чому особливість нового порядку. Знаю, що будуть через на карточку, через чат-банк нараховувати субсидію, ті гроші, які положені, буде одержувати. Хто буде економити там на газ, на другі предмети, буде накопительна і будуть виплачувати ці гроші, як по закону повинно. Закон розроблений, він в інших країнах вже давно. Сам порядок призначення субсидії не змінився, умови призначення субсидії не змінився, змінився лише порядок фінансування. Зміниться порядок отримання зекономленою субсидією. Раніше, за старим порядком, зекономлена частина субсидії поверталася у бюджет. Зараз же, з введенням грошової субсидії, зекономлена частина субсидії, отримувач субсидії може використовувати на свій розсуд наприкінці опалювального сезону. Йдеться про те, що наприкінці опалювального сезону зі спеціального рахунку в Ощадбанку, що призначатиметься винятково для оплати житлово-комунальних послуг, такий рахунок обов'язково відкриватимуть для всіх отримувачів субсидії за новим порядком, можна буде перевести залишок коштів на інший рахунок і витрачати, як забажаєте. Саме про це, анонсуючи запровадження монетизації субсидій, говорив 27 грудня минулого року глава уряду. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону, на вашому рахунку, це ваші гроші, які будуть монетизовані і вам віддані. Це буде теж мотивація для людей заощадливо використовувати ресурси. Зарегульованість і половинчастість нового механізму назвала основними його мінусами у телефонній розмові фінансовий експерт громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» Тетяна Золотухіна. Підключається Ощадбанк, відкривається спецрахунок, з якого можна оплатити лише комунальні послуги. Навіщо городити город, якщо субсидію також оплачує держава лише комунальні послуги? Монетизація повинна бути, мала бути, що називається живими грошима, але зробили її, як кажуть, маємо те, що маємо. Зробили її трошки по-інакшому, тобто чітко зарегульований спосіб оплати житлово-комунальних послуг. Хоча відзначила експертка і плюси. Наприклад, той факт, що кошти постачальникам послуг відтепер сплачуватимуться з одного джерела і саме від імені споживача. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.